Чутно? По Україні пішли одиночні пікети. Коли люди виходять з плакатом в місті, селище, розвертає його і підтримує київський Євромайдан. Такі в нас сильні люди. Ось я й кажу, у нас сильні люди, отримують холод, мороз і готові боротися за свої права навіть в такій погоді. І ви знаєте, я не боюся, що до Києва як везуть якусь техніку. Ми не боїмося стягування від внутрішніх військ. Бо ми знаємо, що ми переможемо. Ми сильні духом. Балакаю, але ж холодно то. Бачу, що відстає. Що з налаштуванням з ним. Відрегулюємо. Техніки з'являться трошки пізніше. І зробимо. Києві зараз уже третя. Дякую, Термопіль і Львів. Ми з вами. А ще з нами Донецьк, Луганськ, Суми, Миколаїв, Запоріжжя, Крим, Одеса, Івано-Франківськ. Основне завдання – не допустити силовиків до наших барикад. Тому хлопці поливають водою барикади для того, щоб створити певну ковзанку для неможливості штурму. Зараз мінусова температура, тому ковзанка – це саме те. Привіт, Торонто! БТР не бачили. Друга група.
якось можна ботів виганяти з цього чату, бо я не в курсі. Хмельницький, ми з вами. Так, камери йдуть, як горіхи. Монреаль. Ми з вами Монреаль. Нас дивиться уже світ. Всі континенти. О, дякую. Пішли технології використання спецзасобів. Привіт, Кіровоград! Ну, дякую, дякую, дякую. Герой. Приємно. Так, далі, привіт. Ви знаєте, сьогодні у нас було засідання з фільмобаченням, ми говорили про те, що робити далі. Це питання завжди мучує багатьох. Що буде далі? Що робити? Ви знаєте, ми знаємо, що робити. Спільне бачення знає. По-перше, маємо розхитати цю владу. Маємо довести, що вона є неспроможною. Маємо показати, що вона піддається впливу і піддається на певні поступки. Якщо вона піде на поступки, ми доб'ємося основного. Але потім, ви розумієте, ну, зміниться один політик на іншого, але зміниться система. І ми знову отримаємо якого-небудь Ющенка 2, якому швидко розчаруємося. Тому для того, щоб цього не трапилося, щоб ця революція була справжньою, і ми отримали якісні зміни, нам необхідно завалити систему. Систему владних відносин, систему економічних відносин. Побудувати справжню, справедливу економіку, і політичні відносини там, де громадянин має право. Це демократія участі. Це тоді, коли громадянин сам формує рішення, впливає на прийняття і контролює його виконання. Лише таким чином можна домогтися нової країни, нової системи. І тоді нас не кинуть. Це просто. Атланта, привіт! На Майдані холодно. Ні, забороняти писати коментарі ми не будемо. Ми за свободу слова і вираження. А боти йдуть в ігнор. А ви як думаєте, кілька днів не спати, мерзнути? Четверта година на ранку. Співаємо гімн. Про труби дякуємо. Цікава ідея. О, Португалія. У вас є досвід революції червоних гвоздик, коли військові патріотичні виступили проти диктатури Салазара. Поділіться досвідом, попитайте там у сусідів. Луганск, то взагалі феєрія. Теж не вирішує всіх питань. І так багато професіоналів є.
особливо ті, хто займається справжньою справою. А от колишнім депутатам або чиновникам, які було помічено в корупційних справах, дали тим люстрація, причому жорстка, по третє коліно, щоб знали. І вам, салему алейкум. Сідна Австралія. У вас там тепло. Дайте трошки тепла свого нам. Дуже треба. У мене ніс замерз. Трохи переривається, бо холодно. А ще ми сьогодні говорили про місцеве самоврядування, про реформу. Про неї дуже багато говорять. Справді все достатньо просто. Залишити на місцях 60% податків, які збираються. Дати повноваження, щоб люди самі вирішували на референдумах, конференціях, місцях проживання. Куди витратити ці гроші? На що зосередити свою увагу? Чим підтримати місцеву громаду? Щоб громада була центром прийняття рішень, а не якісь чиновники, які призначають із Києва. Тільки тоді ми отримали справжню громаду, яка є, самозахищається, яка влаштовує нормальне, комфортне місце проживання. Громада, яка є консолідованою, де є солідарність, де люди один одного, сусіди, не воюють один з одним за межу, а захищають один одного. Ми прагнемо іншого суспільства. Ми прагнемо інших відносин між людьми. Це є основне. Горчичники, шкарпетки. Цікава ідея. Не робив, але зроблю. Причому сьогодні. Привіт, Париж! Щоб знали усі, Україна постала, і лети наша пісня заде покрасть, і не всі повернулися з бою живі. Теж думаю, як буде топити камеру. Достатньо. О, з одного боку треба було топити. Навіть замовили якусь таку штучку із хутра, але у нас камери так йокають, що утепляй, не утепляй. Пам'ятайте ж їх, пам'ятайте. О, дякую, Буенос-Айрес. Привіт, Аргентина. Дякую вам. Дякую вам. Кажу, що десь бачив тут Саакашвілі. Передаємо друзям товариша Ополівко з Полтави. А, Ніко, Ніко 2, вибачте, вибачте, хлопці. Попросив начальник. Кажуть, у нього тут багато друзів на Майдані. Передаємо їм привіт всіх. Привіт від Ніко 2. Ну, звичайно, щоб не крали. Якщо людина на посаді краде, то відповідно він не те, що втрачає всі можливі перспективи подальшої займати посаду. Але взагалі ця людина знаходиться в чорних списках. Взагалі, як на мене, чиновник має мати не обмежені права і можливості, щоб його посада була місцем заробляння грошей. А чиновник має бути місцем там, де є компетенція, є професіоналізм. І є хтось працювати. Це більше відповідальності, а не більше можливостей.
А коли ми підійдемо, змінимо цю філософію, я думаю, тоді у нас буде щось виходити. Після цієї революції, якщо ми переможемо, переможемо ми, громадянське суспільство, не політики, точніше, оці партії, а ми будемо тиснути на партії, щоб ми стали іншими також. Тоді буде саме таке суспільство, яке ми хочемо. Привіт Криму! Анатолій буде пізніше, спить Анатолій. Я теж з його фан-клубу. Про відкликання депутатів. Ви знаєте, демократія участі вирішує питання відкликання депутатів. Так, звичайно, депутати мають обиратися народом. І мають йому бути підзвітні. З іншого боку, якщо має бути інструмент, якщо депутат не справляється, має бути відкликаний. Але, як на мене, демократія участі, коли людина сама бере участь в виробленні, скажімо, підготовці бюджету, вона каже, що я хочу, щоб гроші пішли на цю дитячий майданчик чи на школу, а не на будівництво торгового центру. Якщо людина сама бере участь в експертизі будівництва, має доступ до містобудівної документації, то очевидно, що така людина буде більш активно і більш відповідально ставитися до своєї громади. Демократія участі відкриває багато шлюзів, які зараз закриті. До вашого відома, з 91-го року у нас вкрали 90% повноважень місцевих органів влади. 90%. Майже 90% податків, які залишаються на місцях. Тому реформа місцевого самоврядування – це одна із ключових реформ, яка має скоро відбутися. Після нашої перемоги. Так, чиновник має бути виконавцем і слугою народу. Але чиновник – це також певний фах і певний професіоналізм. Має бути чіткі екзамени для чиновників. Не лише на знання української мови, щоб вміти писати, і таблиця множення. Тому що, як правило, чиновники не знають таблицю ділення, ви знаєте тільки таблицю множення. Ось збалансована математика для чиновника. Привіт зі Львову! Чиновник як волонтер, що перекладає папірці. А нахрена в час комп'ютерів інформаційних технологій папірці? Як на мене, завдання будь-якої реформи, особливо адміністративної чи територіальної, чи, скажімо, місцевого самоврядування, щоб знищити довідки як клас. Кому довідки потрібні? Довідки потрібні не громадянину. Довідки потрібні чиновнику, щоб їх видавати, щоб доводити необхідність свого існування. А простій людині довідки взагалі не потрібні. Міннесота, привіт! Ти сказав, що ти є правда, ти сам про тебе сказав, я є правда, дорога, життя. Тож ми йдемо з тобою, бо ти є нашою правдою. Ти є нашою дорогою, ти є нашим життя. От люди освоїли Google прикладач, пишуть нам дивною мовою. Це не зіровка, але прикольно. А чому ви пишете диктатор з великої літери? Це пієтет? Трошки підбивати, посвідчати. Якщо скоротити чиновницький апарат, не дати можливість розкладати державний бюджет, мінімізувати ризики, мінімізувати витрати, порахувати, скільки в нас протікає крізь дири, не тільки корупційні, а через дурниці, то ми побачимо, що цих 20-30%, які можна залишати в центрі, в Києві, в національному бюджеті, їх цілком вистачить для обороздатної армії, для нормального апарату, для проведення певних дій, для капітального будівництва і таке інше. Похилилася. Я б теж співав, тільки в мене голосу немає. Хоч
точно, прозорість і підзвітність. У нас лише деякі мери звітують перед громадянами. Навіть собі, мер надає брошурку на 100 з чимось сторінок і каже, що він від цим відзвітував перед своїми громадянами, перед своїми мешканцями свого міста. А насправді він вже не прозвітував, він просто видав брошуру, яку ніхто не читає. А от якби він би виступив на мітингу, от такому як тут, і дав би звіт про виконання бюджету міста, от тоді це було звітування. А прозорість – це означає, що всі проходження бюджетних коштів мають бути чітко відображені на сайті. І тоді це буде прозорість. І мудрості, і витривалості, і дуже вас люблю, і буде радію, що ви... Роботи буде багато. А ви думали так, скинули одного і все. І новий вам побудує комунізм або повне щастя. Нічого такого не буває. Після нашої перемоги настане час важкої праці. Праці, коли треба змінювати систему, змінювати відносини, будувати нову економіку. А це цікава праця, креативна. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую. Подумаємо. Вибори – це така штука, від яких взагалі електоральна система та демократія не є панацеєю. Знаєте пісеньку? Вибори, вибори, депутати, пі! Те, що має бути контроль громадян за владою, це очевидно. І тому громадянський майдан, зокрема студентство, висуває гасло, що будь-які переговори між опозицією з владою, якщо така відбудеться, коли буде влада падати, має відбуватися під громадським контролем, прозоро. Громадський майдан має мати право голосу під час цього. Більш того, ми виступаємо за те, щоб всі політики, всі партії були під контролем громадянським. Лише таким чином ми забезпечимо свою участь. Тільки тоді нас почують, а ми їх почуємо. Стояти перманентно на Майдані достатньо важко, я погоджуюсь. Заклякнеш і захворієш. Але якщо всі проекти рішень будуть опубліковані, якщо чиновник при прийнятті рішення буде враховувати думку експертного співтовариства,
Якщо буде створено через мережу інтернету, у нас епоха інтернету. Бо основний механізм залучення фахового співтовариства, експертного співтовариства, спільноти знаменитих до вироблення оптимальних рішень, а технологій достатньо для цього є. Навіть в Україні це працює вже. Тоді ми отримуємо якісне рішення. Якісне, збалансоване, яке враховує думку багатьох стейкхолдерів, це учасників процесу. Тоді будемо мати якийсь результат. Якби з владою про щось домовилися, або якби був план у когось із політиків, ми б тут не стояли. Масовки більше не буде. Майдан як масовка вже минув. Це було у 2004 році. Зараз інший Майдан, який знає свої права і знає свою те, що він і це сила народу. Це фактично уособлення активного громадянського суспільства. Людей, які беруть на себе відповідальність за долю країни, за своїх дітей, за те, що буде в майбутньому з Україною. А політики, точніше депутати, вони є фактично нашими партнерами в цьому. Але якщо вони намагаються домінувати, громадянське суспільство має відповісти жорстким ігнором. І це вже було. І тоді, дійсно, ми довели не тільки те, що ми можемо бути кримішньою силою. Ми довели, що без нас ми таки ніщо. Спить Толік. 2 доби не спав. Повторюю, я в фан-клубі Анатолія. Йолка Фореве. Ми вам маленьку видамо, таку міні-кишенькову. Атланта, привіт! Одеса! Сподіваюсь, вас трошки дивиться, ніж у нас. Слідки мені подобається. Досить представницької демократії. Демократія має бути пряма. Розбилися багато людей з Атланти. Дякую вам, що ви в цю ніч з нами. Це спільне бачення, там все де написано, всі наші тексти, програмні заяви. Спільне бачення – це не лише хлопці, які знімають цей фільм і про цей фільм, але ті, хто думають, проводять інтелектуальні клуби, збирають людей, які вміють щось сказати, які є креативними, і ми творимо майбутнє. Монреаль, привіт! На жаль, це так. Плану я тут не бачу. От. Є самоорганізація. А самоорганізація, вона сильніша, ніж будь-які зверху нав'язані плани.
Процеси самоорганізації створюються більш досконалі стратегування. І тепер ми знаємо, що ми робимо, і як ми робимо, і хто буде це робити. Це основне. А партії підтягнуться. Ми їх навчимо. Ванкувер, привіт! Южна Кароліна, привіт! Беркутят не бачив, ситуація спокійна, граємо в футбол, танцюємо, мерзнемо. У мене вже ніс відпав, з хрустальним дзвоном розбився. Музики багато сьогодні було. Одесі, привіт. Добрий ранок, брати і сестри. Мене звати Фома. Я співав з команди, хто не знає. Дуже радий. Я тут дякуємо за підтримку. Провожу за себе. Хочу усвідомити, що ми вже перейшли, навіть підійшли до 3 мільйонів переглядів. Чим більше буде нас дивитися, тим буде краще. Чим більше почують, чим будуть знати. Своє бачення світу, України і всього іншого. Було дуже цікаво побути його, а потім вийшов. Грають. Можемо показати, тільки я боюся камеру чіпати, бо зіб'ю картинку. Придут Михайло Петрович прочитав геніальний вірш власного виробництва. Насправді дуже сильна річ про те, що відбувається, як відбувається з гумором, і по суті не вразило. Таким от, щоб це людина вийшла, прочитав. Дякую, Москва! Нарешті вдалося скинути контакти. Якщо ви справді хочете допомогти, якщо ви хочете, щоб ми змогли обладнати кілька точок, де ви мали пряму трансляцію, будь ласка, телефонуйте, пишіть на електронну адресу, скидайте нам, ми скинули свій рахунок, скидайте, перераховуйте кошти, будемо вам дуже вдячні. Бо ми хочемо ще поставити точку одну біля адміністрації президента, біля Кабміну, а також біля будинку профспілок. Одна точка десь, ну в середньому коштує, я написала, $7000 плюс гроші на трансляцію. Допоможіть нам, будь ласка, і ми тоді зможемо більш повно показувати картину, що відбувається. Ви зможете одночасно бачити, що відбувається в різних місцях. І зрештою, це дійсно справа безпеки, тому що ми зможемо відслідковувати, чи є штурм, чи немає. Він не буде настільки несподіваний для нас, тому що ми просто онлайн, і люди онлайн можуть бачити, де штурмують і зможуть підтягуватися оперативно в те місце. Ми вам будемо дуже вдячні. Будь ласка, допомагайте нам. А повертається наш ведучий сьогоднішнього ефіру Віталій. Будь ласка, він задавайте йому питання. Людина достатньо грамотна в політиці, він може пояснити, що відбувається, тому що знає це, як ніхто інший, добре. Зрештою, розкажи про клуб «Майбутнє майбутнього». Ми зараз шукаємо фантастів і футурологів. Фантасти. Пам'ятаєш, нам треба було фантасти? Наукові фантасти, ті, хто пише фантастику. Не фентезі, а ті, що пишуть фантастику, якою має бути суспільство, якою має бути економіка, наука. Фантасти, які прагнуть до зірок. І нам необхідно об'єднати, напрацювати певний документ, який ми називаємо «Стратегія розвитку держави». Це достатньо важливо, тому що саме фантасти спочатку створюють якусь ідею, а потім техніки її реалізують в життя. Ви знаєте, що є такий серіал «Star Trek» і винаходи, які там зображені, ідеї, самі ідеї, втілені на 90% в життя, крім трьох винаходів, які вони показують. Тобто спочатку ідея фантаста, письменника, а потім вона виникає в життя, проникає в життя, реалізовується. Ми сподіваємося, що якщо ми напишемо стратегію держави, нашу модель майбутнього, наше бажане майбутнє, то воно також втілиться в життя і стане нашою реальністю. Нью-Йорку, привіт! У нас простих спитайте. Чомусь сніданок стає ще холодніше. Живіть, не нарушайте. По совісті все майте. Філадельфія, привіт!
і пепла, хаос скрізь, армійські черевики і море. Чикаго, привіт! А ви бачите, усі люди. Героям слава! Хай вони прозорливі, пробачать, хай вийдуть вони і продемонструють. Не всі. Але ще й нашу верхівку. Для наших модераторів нагадую, що чат передбачає лише певну кількість знаків. Тому пишіть, будь ласка, короткі повідомлення. Великі повідомлення не проходять. Так, Жульбен в розшуку. Шукаємо українського Жульверна. А краще 10. А от 12. У нас є така сакральна цифра. Тримати з батьком гроші дає. А як ти знаю, як вони заробляють? Напевно, хочуть розділити наполовину 46 мільйонів. Щоб 23 померло, а решті... Якщо ми створимо картину майбутнього, це дасть надію. Ви знаєте, велика проблема нашого суспільства в тому, що у нас немає надії. Ми сподіваємося чомусь постійно на політиків. Ми сподіваємося, що прийде якийсь добрий цар, гетьман, батько нації і наведе порядок. Щось зробить. На цьому ми очікуємо постійно, що він це має робити, а не ми самі. І такий патерналізм, такі очікування чогось кращого від когось з сторони, воно не дає результату, тому що ми чекаємо від когось іншого з боку. Від Америки, від Росії чи ще когось. Ми маємо будувати майбутнє своє, своїми силами, своїм розумом, своїм креативом. Звичайно, ми будемо чекатися іншого. Але я думаю, якщо ми будемо мати візію, картину майбутнього, мрію, то ми її отримаємо в будь-якому разі. І це буде не мрія різних політиків, це буде мрія всього народу, всього суспільства. Та за кого ви маєте нас? Харкову привіт! Що, доторгувались, щоб вам добре було? 3D-шахи – це круто. У нас, до речі, вони є. Називаються «Руські шахи» від Київської Русі. Грає 3 учасники. Шахи на трьох. А вона долю дає йому. Будемо скоро робити в нашому клубі майбутнього такий шаховий турнір в шахи на трьох. Зараз виходять із хати. Забрали усе у нас. На книжках гроші запали. Але була хоч віра. Так, надія є. Надію не знищити. А зараз не віра. Загроза державі от, нашій. Якраз зараз говорить про це. Видно, як сцени. Що там в головах ваших? Не бачить ті лише пень. А пеньок той сидить у храні. Покружився частоколом голів. Ви знаєте, влада – це відповідальність. Ми хочемо творити, змінювати, впливати, давати ідеї, певні креативні думки, впливати на політиків, формувати політиків. Це більш є відповідальним завданням. Тому що влада як така, вона, якщо на неї немає ідеї, немає візії, влада не потрібна. До нас приєднується очевидець подій. Він вам може розказати свої враження, що тут відбувається, як тут відбувається. До речі, я думаю, що зараз він поділиться своїми враженнями. Будь ласка, представтесь. Олексій Храмов. От. А ви скажіть, що тут відбувається, чому ви тут, зрештою, звідки ви? От, я із Києва, студент, учусь на повара. И не знаю, как это сказать, ради того, чтобы что ли поддержать народ, вот дать, также внести свою частичку своей вот человечности, или как это можно выразить. Не холодно? Честно, согревает чай, согревает энтузиазм людей. Вот. Только тогда, когда я был маленьким, был 2004 год, была оранжевая революция. Я еще был совсем маленький, приехал с родителями. Я не замечал того, что происходит. Вот, а сейчас впервые вижу Майдан такой. Есть в людях, люди требуют честности. Вот, требуют свободы, требуют... Боже, честно, словами это не передать. Какая тут атмосфера? Что вы взагалі тут відчуваєте? Чувствую энтузиазм, чувствую такое вот, не знаю, что ли вдохновление или...
як це можна назвати. Ви ж тут з кимось познайомились, до речі? Да, ребята з Львова, група. От. Давайте вашого колегу. Прошу. Та нас просто тут чути, люди чують, що ми говоримо. Прямо трансляція йде туди. Доброго дня. Вже вночі. Ну, утро. Настало якраз. А ви скажіть, представтесь, звідки ви? Хто ви? Я із Києва, Олексій Андрієнко, зі Святошина, якщо бути точніше. Хотів всім пожелати удачі і щоб збирались на Майдані, збирались в своїх городах, виходили на вулиці і голосували против Януковича, против власти, которая так притесняет нас не чуть-чуть. Ну так я думаю, ви знаєте, треба запровадити, напевно, такі механізми, щоб будь-хто прийшов, будь-який Янукович чи будь-хто, хто би приходив до влади, якщо він себе поводив погано, то такий Майдан раз там в 5-10 років витягував би його за ноги з того місця, і ми б ставили іншу людину. І так кілька разів, і вже наступний вже буде розуміти, напевно, що буде Майдан, його витягнуть звідти. І це, в принципі, я думаю, що це... Треба привчати наших політиків до порядку, до того, що люди... Для людей ця країна, а не тільки для них, що і люди мають право жити в ній. Абсолютно, точно. Добре. Ну, гарної вам тоді варти. Все. Дякую вам за варту, щасливо. Дякую. Слава Украине! Честно говоря, мне все равно, как на языке говорить. Нации! Если поднатужиться, могу и на английском. Я с вами. Даже на испанском чуть-чуть. Дуже дякую, дуже дякую. Справді, проблема не в языке. Я так розумію, трохи... Язик нужно знать, что украинский, что русский. Для меня нет разницы большой, на каком языке разговаривать. Я билинг, так называемый. Мой родной язык, язык моей мамы. То есть ты, где я учился, вырос, это украинский язык. Русский язык за совершенстве. Поэтому для меня нет проблем для языковых. И большинства украинцев проблем с языком никогда не существовало. Это русские из России, которые там живут, иногда не понимают украинский. Но в основном мы ведь говорим, кто на украинском, кто на русском. Мы понимаем друг друга. Нет никаких проблем с коммуникацией. Это важно. Где взять нового президента? На Майдане. Виховати. Не обрати, а виховати. Роман Владиславович Липинський, прошу, друзі. Вітаю, шановні товариства. Хто був зі мною в Авербелівській на наступну річ, до того, як підрозділ на студентів? Нас видно? Ось тут, Віталій, нас видно? Так, видно, привіт. Кажіть. Ми б хотіли б висказатися з приводу наступної ситуації, що відбувається зараз в університеті імені Бориса Грінченка в Києві. Ректорат виступив за опозицію, але він боїться, скоріше за все на нього тисне КМДА, можливо Попов. І студентів не випускають на Майдан, говорять, що можуть навіть виключити з університету, якщо будуть пропуски на пара. Більше студентів просто боїться сьогодні виходити. Така ситуація. Я також закликаю усіх інших студентів, хто може приїхати сьогодні зранку до університету імені Бориса Грінченка біля станції метро Мінська та зробити невеличку акцію, заклик всіх, хто не вийшов на Майдан сьогодні. Це хороша, до речі, ідея. Можна по черзі ходити до кожного університету студентів і підтримувати. Серйозно, просто... Ми закликаємо всіх студентів зараз виходити на Майдан, тому що від цього залежить перемога. Якщо ми не переможемо, і нас виключать, і ректора звільнять. А якщо ми переможемо, то все буде гаразд. Дякую, хлопці. Ну, хочу ще підійти висловитися, як тут на Майдані. Підходьте.
Я хочу сказати, що на Майдані зараз панує дуже дружня атмосфера. Зараз тисячі людей готові триматися до останнього, готові стримувати будь-який штурм, в принципі. Студенти, вставайте. Ми чекаємо кожного, з кожним будемо якби пліч-опліч. Просто я закликаю також всю країну, всіх студентів, приходьте на Майдани, не бійтеся якісь репресії, не бійтесь влади. Ви скажете свою думку. Та якби слава Україні. Героям слава. Футбол? Зіграємо. Хто грає в футбол? Міняємося, зігріваємося, танцюємо. А що ви тут робите, в принципі? Чим ви тут займаєтесь? Яка ваша? Ви просто стоїте тут. Що кожен студент тут робить? Що студенти тут роблять? Ну, я маю на увазі вахту, хтось на себе. Які ваші тут дії, функціональні обов'язки, скажімо так? Ми охороняємо людей. Я дивлюсь, що у вас тут на руках. Просто так, на руках. Ми охороняємо людей. Людей, які можуть бути просто залучені до насильства. Які були залучені до насильства з нічі, з п'ятниці на суботу. Ми будемо намагатися, щоб такого більше в нашій країні не трапилося. Ось і все. Дякуємо, хлопці. Дякуємо. Тут нам пишуть з Росії про те, що вони хворіють за Україну, і наші події – це за 25 років пострадянської історії – це найбільш сильні події. Події, які змінюють їхню російську свідомість. Можливо, справді є сенс казати про те, що експорт наших ідей на Росію. Можливо, дійсно росіяни підтримують нас в тому, щоб спочатку Грузія, а потім Україна, а потім буде Росія. Я буду іноді міксувати, буду говорити на русском і на українському, щоб було б понятно нашим сірним братям. Пам'ятайте, що боротьба за свої права не требує відповідальності. Необхідно захищати права, іначе вас заберуть і зроблять скотами. К сожалению, защита прав требує определенных сили волі. У українців сила волі є. Вона тут, на Майдані. Ви в прямому ефірі спільно бачення, вас дивиться 3 мільйони чоловік. Добрий ранок. У нас тут все прекрасно, приїжджайте до нас. Я сам зі Львова. Тут львівські навіть не говорять, тому що львівські вже приїхали, від'їхали, і ще їдуть, і ще в дорозі. Приїжджайте з інших областей, з інших регіонів, де ви, хто би не був. То наше майбутнє, за наших дітей. Дякую вам. Дякую вам. Хай вам доля. Що ви мені? Людини вас побачили. Воля, воля. Доля моя, воля. Життя моє, Україна. Давайте я тоді два слова скажу. Кажіть. Слава Ісусу Христу, слава Україні. От, вже сказав. Вже коляка сказав, ми зі Львова тут вже пару днів сидимо і так далі. І що я хочу сказати, що багато виступів слухали ми депутатів, політичних діячів. І от мене особисто, хоча я людина небагата, звичайно, і ніяких рахунків в банку не маю, часом кінець місяця треба жити гроші. Ну коли мені говорять про соціальні якісь діла, про пенсії, про гроші, мене, чесно кажучи, шлях трапляє. Бо не про це треба говорити. Ми тут не за то. Наше майбутнє, в першу чергу, це не є гроші і краще життя, і європейські ці. Йдеться про інше, йдеться про духовні речі. І, певно, найбільше, про що йдеться, це, власне, щоб ми були, нарешті стали народом, нацією, а не постколоніальним совєтським населенням, якого дуже багато в нашій державі зараз. На жаль, тому що оцей совєтський люди ці, хоч я більше свого життя прожив в Совєтському Союзі, але мене, чесно кажучи, дивує, коли тут починають святкувати визволення Києва. Яке визволення? Зміну окупантів. Коли в нас, не розуміють одного, що ми не здобули свободу, ми її повернули. У нас вже була держава, і не десь там козацькі часи і так далі. У нас була в цьому ж 20-му минулому столітті. Була УНР, її окупувала більшовицька Росія. І ми вернулися назад до своєї держави. Але цього чомусь поняли, розуміння нема. Але не просто треба вернутися, а ще й втримати цю державу. Так, правильно? Її поки що немає, як карикатурна держава. Хіба це українська держава? Як ви гадаєте, зараз ми її створюємо на цьому Майдані? Може, ми почали її створити, але знову ж не було 9 років тому. А що для того треба зробити, щоб не було як 9 років тому, як ви гадаєте?
треба, щоб не було 9 років, що були. Постояли, треба контролювати владу. Треба... А яким чином контролювати владу, скажіть, будь ласка? Ініціатива має бути, ну як, треба в першу чергу, я вважаю, що стати народом. Поки що, як це не прикро говорити, ми є поскольняли населення. Ні, я розумію, але яким чином стоїть народом? Тобто я роду, я тут бачу, що дуже самоорганізовані люди. Добре. Люди вже навчилися. Добре, ці організовані люди, але вони ще чотирьох речей не розуміють. Кожен народ стоїть на чотирьох кітах, можна сказати. Перше, це земля твоїх предків. Друге, це мова твоїх предків. Третє, це пам'ять твоїх предків, тобто історія. І четверте, це культура. І чотири речі. І кожен окупант, в першу чергу, що робить? Забирає землю, забирає мову твою, дає свою окупаційну мову, от, забирає твою пам'ять і історію, насаджує тобі чужих героїв, а твоїх поплюжить, і забирає твою культуру. Зводить її до рівня там. Мені дуже приємно, що тут дуже багато українських музикантів, які, по суті, підтримали цю акцію. Тому дуже що, добре. Ну, вони реально, це та культура, яку ми потребуємо. Ми не чуємо цю музику, ми цю музику не чуємо в наших радіоефірах. Але тут... І тому нам не треба говорити зараз про пенсії, рівень піднімати. Нам треба назад вернути ті чотири стовпинки, як стоїть ну, учні фінали. Розумієте, якщо тільки, як тільки рівень культури підвищиться, рівень свідомості підвищиться, закони, одне за другим, то воно і пенсії підвищиться. Одне за другим, так. Але у нас ну, кожен як політик виходить і починає говорити, ми вам дамо кращі пенсії, кращі зарплати, свистіти його треба. Ну не про це зараз йдеться. Нам пишуть з Росії, тримайтеся, наступні будемо ми. Ну, я вам хочу сказати, що якщо в Україні, у нас в мене таке враження, що якщо в Україні все вдалося в Грузії, вдасться в Україні, то справді наступно буде Росія. Тому, так, що... А чому так Росія боїться, що ми в Євросоюз не ходили? Бо як через кілька років росіяни побачать, слиш, хахли вошли, і їм не хорошо. Може, і нам треба? Оцього вони бояться. Добре, дякуємо. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Напишіть, будь ласка, кого ви хотіли тут побачити, почути. Я вам можу привезти будь-кого на цьому Майдані, щоб поспілкуватися, щоб ви запитали цих людей, як вони тут стоять, що вони відчувають, які в них думки по зміні країни. Тому що справді це дуже важливо, щоб після 2004 року ми не отримали в 2013 році абсолютно те саме. То яким чином нам навчитися контролювати владу? Яким чином і кого нам треба приводити до влади? Які ці люди мають бути? Якими рисами характером вони мають бути? Яким чином їх можемо оцінювати їхню роботу? Пишіть, будь ласка, кого ви хочете тут бачити, я вам буду шукати цих людей приводити. Шановні друзі, я вже зовсім замерз, закляк, у мене все повідвалювалося. Це спільно тебе? Hello. Так, нас гарно видно. Добре видно. Улюблене спільне тебе. Розкажіть кілька слів, що ви тут робите зрештою, хто ви? А я ваш колега. Ага, тобі ще. Але став начальником кухні. Серйозно, ви керівником кухні? І не тільки кухні, я став керівником кухні і начальником біотуалетів. А звідки, скажіть? Великі повноваження. Майже чиновник. Важливо. Сьогодні просто привезли військово-польову кухню, нарешті накормили сьогодні 2000 народу. Та, і ще би хотілося, тому що народ хоче їсти. Сподіваємося, завтра буде більше. Завтра буде перше, народ приносить багато їсти, так що їсти, ну, готувати є що. Хоча добре, якщо будуть ще приносити, тому що воно так що багато. Ну, ви знаєте, мене теж зразу, наскільки люди готові допомагати, так? Хоча б раз 10 років відбувається щось подібне, що готує людей, що дає можливість проявити свої найкращі якості. Це
це з іншої сторони трохи сумно. Ні, я розумію, що сумно, але ви знаєте, нація просто так не народжується, люди не вчаться просто так. Стоп, нація, друг познається в БД. Ви вже знаєте, цього разу вже стоє перше питання, яким чином навчитися контролювати плави. 2004 рік нас багато чого навчив. Я думаю, що внутрішньо. 2004 року... Спільно ТВ, да? Багато чого. Смотрим вас! Що нам дало? Четвертий рік дав нам можливість мати цю революцію. Що це революція дасть тобі можливість просто контролювати тих людей, які прийдуть зараз замість. Скажіть, будь ласка, яким чином контролювати? Як погодаєте? Опозицію. Це повинна бути. Демократія полягає в тому, що народ повинен бути в опозиції до чинної влади. Яка вона не буде. Навіть якщо я стану президентом, ви маєте бути мені в опозиції. Але опозиція буває різна. Хтось конструктивна опозиція. Так, контроль, але це вже... Вам кажуть ура. Що в нас? Ура. Це в нас дюра? Ура, кажуть. Начальнику біотуалетів і кухні ура. Але от розумієте, народ, ви можете сюди прийти на Майдані і реалізувати, навчитися якось ще й... отримати ще якусь професію, наприклад, от таку... 100%. Можна, так. Да. Потім виживете в будь-яких умовах. Це хороша справа в тому. Друзі, отримаєш багато друзів. Вчишся розрізняти людей буквально з півсекунди. Серйозно. Тому що є різні. І тут так само є люди, які є не дуже совісні, чесно, відверто кажучи. Але тим не менше, переважна більшість людей зголошується просто на раз. Треба щось робити, хлопці. Ми сьогодні приколювали, щоб ви розуміли, ми це 2 тонни. Ми на руках перенесли через практично можна проекти підняти і перенести. Як ви гадаєте, чи може тут народитися нові політики? Власне з Майдану, які є керівниками біотуалетів чи кухні, які пройшлися з них, які відмерли, які вже мають зовсім інші цілості, які сьогодні іншу мораль мають. Чи мають всі підійти до політики? Яким чином? Однозначно, ми вже тут народилися. Я їм вже бачу тут багато. Більше того, я навіть бачу інше студентство, там студентські політички. До речі, є дуже багато дівчат, які, як ми це називаємо, в них зашкалений рівень героїзму. Це, з однієї сторони, погано в даній ситуації, бо дівчатам треба от зараз не спати. Справа. Я розумію, народжувати дітей і займатися кухнею. Коли там кіношки стоять, то дівчатам треба спати, а мужикам треба боротися. Так вам не здається, що це найкраще дружини для наших хлопців? Бо перевірених прося трошки ближче підійти, тому що не чутно. Я маю тут певні сумніви. Все-таки в жінки призначення інше. Чесно. Воювати мають мужчини. Так. А жінки повинні робити так, щоб ми після війни прийшли і нам було добре. Ну, я думаю, що наші жінки почули це гасло. Але, будь ласка, направляйте своїх чоловіків сюди, тому що це їм дає можливість стати більш мужніми. 100%. Виявити свій характер. 100%. Зрештою, ви знаєте, для дітей батько-герой – це за щось. Я гадаю, що діти будуть гордитися батьками, які будуть побувати тут на Майдані. Тому ми запрошуємо батьків, а жінки мають зустрічати їх так, щоб чоловік відчував себе тим героєм, що не просто сюди сходив. Це абсолютно правда. Ми тут стоїмо не тільки, глибинно говорити, то ми стоїмо не тільки за те, щоб оті всі політичні речі, а ми стоїмо за своїх же жінок. Да? Тому що в жінки є своє, вона повинна народити дітей, і ми повинні захищати своїх дітей, а значить, ми повинні захищати жінок. Але тим не менше, дівчатки, я вас дуже прошу, не проявляйте того надто героїзму. Тому що в боротьбі, мається на увазі в силовій, ви нічим точно не допоможете. А по голові можете отримати. Силові ні, а поспівати тому, пісень. Так. Тому в день приходимо, ввечері приходимо, коли є багато народу. А от в такий час ночі вас прошу, йдіть додому спати. Дуже дякую вам. Дякую вам. Слава. Ну що, шановне панство, з вами знову діджей Віталій. Підводить техніка. Працюємо на износ. Так чутно? Маякніть, як чутно. Чернігов точно є. Он. Хтось
хоче Юлі. Ні, мало що змінилося. Танцюємо. Ні, все нормально. Так, до нас ідуть гості. Продовжуємо трансляцію спільного бачення з Майдана. До нас підходять нові учасники прямого ефіру, які скажуть нам кілька слів. Прошу, прошу, шановні пані. За номером, що містить 200, телефонували, але дочка, мабуть, спить. Передзвонимо ще трошки пізніше. Ну що, я вас хочу познайомити, що це є учасники, представити Бобка. Анна Сутяк. Трошки ближче. А от так, подійся. Оксана Сутяк, Буковина. Гуцульська столиця. Шаб'ї. Карпати, Івано-Франківська область. Як вам тут в Києві? Скажіть, холодно? Тепло. Тепло? А що зігріває? Гаряче. Калуша. Дякуємо. Ось, а справа в тому, що я рада, що зараз Схід це розуміє. Але я б хотіла, щоб це більше було, щоб ми були єдині. І якнайшвидше, тому що поки вони це щось розуміють, як повністю, хоча 100%, трошки піде цей час. Я б хотіла, щоб вони це швидше. До речі, пам'ятаєте, десь на початку 90-х було дуже популярним запрошувати з заходу на Схід, з сходу на захід. Тобто люди, по суті, їздили в гості одне до одного. Особливо на Західну Україну вони їздили на Різдво, бачили ту культуру, на весілля. Як ви гадаєте, чи можемо поновити цю традицію? Може, чи можна? Будь ласка. Це саме найкраще виховання і зміна тих думок, які вони є, те, що їх навчила, напевно, ще та пострадянська система. Але я дякую виборам 2004 року, які приїжджали до нас спостерігачі, вони зовсім міняли свою думку. Тому що ми їхали, прощалися з родиною, що вже все, Західні Україні їх приб'ють, уб'ють, закопають без сліду. Але коли вони виїжджали, ми казали, Боже, на цій вулиці очі, ви зовсім є інші люди. Я за те, нехай вони їдуть до нас, я би з радістю їхала туди до них. До речі, хороша ідея. Якщо є якийсь активіст, волонтер, хто створить сайт, де люди з Західної України зможуть запрошувати людей з Східної України або навпаки. І це прекрасний спосіб з'єднати наші дві, по суті, половинки однієї країни. Тому я вас прошу, якщо в когось є така, ми даємо, даруємо вам ідею, яка народилася. Ні, люди гостину, нас приймуть. Просто тут. Просто зробіть сайт, де люди зможуть вішати інформацію, хто готовий прийняти в себе гостей. Я тільки що буквально підійшла від однієї студентки, які роблять списки бажаючих киян помістити сюди людей з інших областей. Знаєте, як правило, люди приїжджають порядні, як правило, люди приїжджають достатньо добрі, вічливі. І такий список киян, він росте, які хочуть з інших людей, з інших областей це помістити. Більше того, я вам хочу сказати, це унікальна можливість знайти собі друзів. Тому що ці люди не просто приїхали і поживуть у вас день, ці люди можуть стати вашими друзями. Тому дарую ідею. Створюємо сайт і об'єднуємо нашу країну. Схід і захід разом. А я ще хочу додати, ми з подругою вчора взяли участь в волонтерстві, допомагати робити бутерброди. Ви знаєте, ми не хотіли, ми вже 4 години стоїмо, а це ж на місці без рук, ніби ноги не вертають вже. Але так тепло було від того, що
продукцію. І кажемо, там то такі основні продукції. Але тут і гарячі приносять, і сири, і масла, і ковбаси, і все приносять. І що ви потрібно? І це пустяк безкінечний. Люди добре, це фантастика. Розумієте, допомога не одному, бо вони деякі можуть стояти тут, деякі не можуть. Але не питаємо тут цю частиночку, дають сюди. Я перепрошую, ми перетнули 3 мільйони переглядів. Серйозно. Ви 3 мільйони. А як ваше прізвище? Я хочу Оронця знайти, Оронець. Є. Він ти не став. А ви вже вирішили? Ні. Ми ще прямо йде розказати. Ви в прямому ефірі. Постійно. Україна моя, не спи, просипайся. Тут не холодно, тут дуже жарко. Від ваших сердець любові, надії. Тільки завтра буде ще більше. Ви, якщо не зараз, то це буде вже ніколи. Як ніколи, то завтра.